Кошти соціально-економічної субвенції складають значну частину місцевих бюджетів. У Івано-Франківську на ці гроші планували придбати критично необхідне медичне обладнання. Ще частину по розпису до грудня місяця ми мали би отримати. Кошти на закупівлю медичного обладнання, в тому числі магнітно-резонансний томограф. І ви знаєте, що МРТ сьогодні ми маємо тільки в міській лікарні, і то він вже вичерпав свій ресурс. У Рогатині, в свою чергу, вже більше 2 мільйонів гривень цього року витратили на інфраструктуру. Вони всі спрямовані на дороги, на первинку, спрямовані на відеоспостереження і спрямовані на тротуар по дорозі, по якій його ніколи не було. Люди ходили, перепрошую, по дорозі, і там відбувалися певні такі травматичні моменти. 10 липня Кабінет міністрів прийняв рішення про виділення більше 163 мільйонів гривень субвенції Івано-Франківській області. Понад 100 мільйонів мали бути спрямовані на розвиток місцевих громад. Однак днями голови міста ОТГ почали отримувати лист від Держказначейства з проханням повернути ці кошти. В громаді надходять листи, що потрібно повернути ці кошти. І інформація там є наступна про те, що на виконання доручення Міністерства фінансів України для проведення заходів щодо призупинення проведення видатків місцевих бюджетів на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій за рахунок коштів відповідної субвенції, перераховані в вересні. Очільники місцевого самоврядування б'ють на сполох. Без цих коштів не зможуть придбати обладнання та провести заплановані роботи. В свою чергу в облдержадміністрації рішення Міністерства фінансів про повернення коштів підтримали. Пояснюють, значна частина субвенції, а це 64 мільйони гривень, йде не за призначенням, як-от музичне обладнання чи ігрові майданчики. І це при тому, що в громадах є проблемні дороги та заборгованість по зарплаті. Коли сьогодні громади перекривають дороги і готові приходити сюди через проблеми, і ми говоримо про соціально-економічний розвиток, а ми мільйони готові, м'яко скажемо, розпорошити в невідомих напрямках і невідомо кому, і це ніде не прописано, і за це ніхто не несе відповідальності. Звичайно, сьогодні треба це зупинити. Проблема Прикарпаття сьогодні – мости і дороги. Ми кажемо, що наступний рік буде роком доріг і мостів, а в цьому році беремо і засипаємо грошима в невідомих напрямках, які громади навіть і не відчують. Голова ОДА запевнив, як тільки проаналізують ефективність витрачання коштів на місцях, всі необхідні витрати профінансують.